Всім доброго ранку, гарного дня, тепло затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і ви на моєму каналі, який називається «Надіжда Жилова». Сьогодні я хочу вам показати, як прив'язувати по колу кольорові речі з смужками без ступеньок. Подивіться, у мене тут ступеньок немає. Те, що ви бачите, тут нібито ступенька, це не ступенька. Це пряжа кольорового окрашення. І тому тут якраз з'явилась ступенька із-за того, що змінився кольор краски. Я дов'язала, вірніше, не дов'язала один стовпчик до початку зміни нитки, і зараз я вам покажу, як це робиться. Отже, прив'язую вперед, вірніше, в останню петлю цього кольору з'єднувальний стовпчик і витягую довгу петлю. Беру кольор, той, що мені потрібен зараз, на цей момент. Відраховую 1, 2, 3 і в четверту петлю витягую ниточку, верніше петлю іншого кольору. Я не прив'язую сюди зараз стовпчик. Я стовпчик прив'язую в наступну петлю. Цей кінчик я буду вв'язувати, щоб він мені не заважав. Прив'язую стовпчик. Другий. Третій. Тепер у мене наступний стовпчик вже повинен бути в новому рядку. Я цю петлю надягаю на гачок і крізь нього, крізь цю петлю протягую нову нитку. Тепер я добре підтягну кінчик, щоб у мене ця петляха добре затяглась. І тепер буду в'язати по колу, ховаючи кінчики, ув'язуєте ув'язання, поки доберусь до першого стовпчика, верніше не стовпчика, а петлі. Дов'язала я до того місця, де я вже змінюю колір. Ось у мене останній стовпчик, і це тут уже починається зміна кольору. Сюди ж я прив'язую повноцінний, звідки я витягувала цю петлю, повноцінний стовпчик. Далі під петлю заводжу стовпчик і прив'язую знов-таки стовпчик. Це я вже починаю новий рядок. Підтягну трошки тепер ту петлю, я її не дуже затягувала, бо потім буде його дуже важко прив'язувати, якщо я дуже затягну. І тепер я її підтягую, щоб вона нічим не відрізнялась від інших петель, і продовжую в'язати далі. Коли я дійду знов до цього місця, де я змінювала колір, я повернусь до вас і знов покажу, що в мене тут виходить.